Вітаю вас, мої дорогенькі. Що відбувається за вашою спиною, ти не знаєш, і тобі це потрібно знати. Щось таке. Ігри дорослих. Що це? Дорослих людей, але іноді вони щось можуть робити, зовсім не думаючи, як доросла, свідома людина. Що відбувається за вашою спиною, ти не знаєш, які там таємниці. Так, давайте дивитися так. Я буду дивитися на декілька колодах карт. Так, Таро білих фішок і Санта Муерте Таро сьогодні в нас будуть говорити. Це все один варіант. Що відбувається за вашою спиною? Ух ти. Так. Якесь рішення, напевно, вийшло. Так, дивіться, хтось хотів з вами сконтактувати і втрата. Хто це? Чому таємниця? Чому це таємниця? Карта смерті. Тому що ти сильна, хтось хотів, знаєте, який контакт? Щось таке недобре зробити. Відступила смерть навіть перед вами. Тому що ти сильна і саму смерть відправила погуляти. Так. Угу. Але цей хтось не може ніяк відчепитися від вас. Ваша ресурсність. Так, про кого це мова? Про кого це мова йде? Давайте дивитись більш детально. Про кого нам говорять тут? Хто це за вашою спиною? Який це був крок? Що хотіли вам зробити? Хтось хотів проявитися якось так дивно, так, що зреагувала навіть смерть, зупинила його на пір цієї людини. Хто це? Хто це? Якась святоша, але немає там нічого святого. Людина не світла зовсім і не свята. Хто це? Так. Людина, яку відсторонили, відмовилися. Хто ти? Смерть. Той, хто зараз на межі життя і смерті, той, хто, можливо, при смерті, але дивись, тут все-таки карта, він начебто перемагає цю смерть, намагається встати, щось ще сказати, щось ще якось проявитися. І що він до вас має? О, Боже, скільки злості. Що він до вас має, що він хоче? Були сім'єю, можливо, йому страшно. Тому що ви вже не сім'я, напевно, і він втрачає цей дорогоцінний ресурс. А далі, але тут такий страх, начебто страх, що він винуватий перед вами. Чомусь іде, звичайно, чоловіча енергетика. Ага, закінчилося, все закінчилося. Йому не дають, по-перше, з вами контактувати енергетично. Можливо, щось... Йому не вистачає вашої енергетики. І це на рівні дуже серйозному, в плані там до того, що міг і з глузду з'їхати. В розумі якась мішанина, там складно. Що він до вас мав? Проявитися хоче. В дверях стоїть. Болить серце. Ну так, болить серце. Проявиться по п'ятірці мечів. Тому і проявляється, тому що хоче вкрасти. Вкрасти ваш ресурс. Так, ти покажися. Своє лице. Він не хоче показуватися. Ти покажися. Лице. Так, добре, котики, дякую.
Покажися своє лице. Покажися, чудовисько. Що ти хочеш від цієї жінки? Покажися. Хто ти? Чудовисько. Людина з вашого минулого. Людина, яка зовсім без сил зараз. Втратив все. Хто ти? Хто ти? Чоловік. Так, тут був зв'язок, можливо, ви або жили разом, або це тут якісь родові зв'язки є. Чоловік, тато, дідусь, або якийсь чоловік, який до вас емоційно прив'язаний, був будь-який родовими зв'язками. Можливо, це навіть на стороні, там, на боці чоловіка, колишнього, і теж чомусь емоційний зв'язок тут якийсь показаний дуже. Так, ну добре. Це все цікаво. І ми хочемо знати саму таємницю, яка ховається, він там щось приховує. Що це? Що це за таємниця? Яка таємниця тут саме ховається від вас? Повтор. Угу. Угу. Я тут бачу якісь повторювані дії. Типу, чоловік платить за щось, за те, щоб отримати щось. Робота. Причому тут ви? Це його робота? Чи що це він хоче? Угу. Що він від вас хоче? Так, хоче зустрітися. Хоче поновити зв'язок, але йому начебто не дають, рід не дає, рід його зупиняє. Рід, ваш рід зупиняє його магію. Ну, маніпуляції, магію. Це ти відчуваєш на якомусь енергетичному своєму нашаруванні, на енергетичному рівні, і не пускаєш цього чоловіка. Це просто рід стоїть буквально вколо, взявшись руками, і не пускає його до вас. А він хоче проявитися для того, щоб, тому що йому не вистачає енергетики своєї для життя. Він може померти. Йому з вами було класно, і він певний час теж протримався на вашій енергетиці, жив. Зараз доживав на вашій енергетиці, і зараз вже вона закінчилася. Йому потрібно поновлення. Він це, можливо, і не навмисно робить, якщо брати свідомість, але це в ньому закладено. Це в ньому закладено, і він як якась прірва, куди може як чорна дірка, знаєте. Якщо йому подобається енергетика, він просто поглинає її, але він не знає, що бути з тим, що він чорна діра. Що ж тут робити? Буде вмикати свої маніпулятивні такі окуляри, щоб ви, дивлячись крізь них, тобто він вам їх, напевно, подарує. А чи ви їх візьмете, то ні. Ой, ні, вам навіть, знаєте як, він дуже сильно цього хоче, але ваш рід настільки сильний, що його маніпуляції, тому ви навіть не бачите цього, тому що вас захищає рід. Ваш рід. Доречно зараз про це говорити, тому що тут дві карти про це говорять. Тут, в цій колоді, навіть карта колісниця, саме цей рід показує сім'ю, яка мандрує дуже сильною енергетикою. Там буквально весь рід став на захист ваш. А чому так важко і так
Чому саме весь рід, мені цікаво, чому саме весь рід, чи це сильна така енергетика від нього негативна? Так. Він вміє робити ці пробої такі, знаєте, дірки в твоїй аурі, через які можуть через деякий час, тобто він пробиває твій імунітет, робить такі дірки в аурі. Хоче він цього чи ні, він несвідомо це робить. Ну, тут завершають, кажуть, це завершає, все кінець. Але як пояснювання того, що, як це відбувається, відбувалося, то тут і говорять, що якраз ці дірки, які він ненавмисно начебто робить, тому що він такий. Йому не вистачає енергетики, він не вміє сам її продукувати. Тобто це як людина-паразит, він таким народився, все. Буде? Так, він несе оцю трійку мечів, коли спілкується з людьми. Його зупинили, тепер в нього ця трійка мечів, тому що йому просто нема де брати енергетику, все. Він вже як омела біла, насмоктався тієї енергетики, де міг, зараз відвалився від того дерева і йому боляче. Завершають цей процес. Ви як з досвідом залишаєтесь, ви начебто від цього отримаєте щось. Так, чому нам це говорять? За твоєю спиною щось таке, чи він проявлявся, але там смерть, двічі смерть. Можливо, там реально людина при смерті лежить. Що з ним таке робиться? Що з ним? Що з ним? Що з ним? Він намагається вистояти проти якоїсь біди. Намагається вистояти, начебто один. Так, ух ти. Він вже не вірить в свої сили. Так, там якесь болюче щось. Згадую вас. Можливо, знаєте, як якісь маячня якась така починається в його голові, і там просто несвідомо вже він промовляє твоє ім'я. Кличе тебе. Кличе тебе. Бо він начебто думає, що він перед смертю кличе тебе. Так. Ще вважає себе жертвою. Ще думає, що... І це, до речі, дає йому ще можливість бути в очікуванні смерті на землі. Йому смерть так просто не дається. Йому навіть дають знову шанс для того, щоб він змінився. Тому що тут як оцей період на землі, в якому він знаходиться, йому дається завжди. Тобто в нього таке було не один раз. Начебто перед смертю і щось відбувається таке. А йому дають іще раз. Тобто він знову каже, ні, я жертва, тобто всі винуваті, я не винуватий, йому ще дають життя, тобто смерть його не забирає, і він знову починає своє життя спочатку, також само. А чому йому, тобто це йому так довіряють, чи це якийсь урок на землі, він поки не пройде? Що там таке? Ні, якщо тут якось так коротко, його смерть може забрати. Так, смерть може забрати. І від цього щось народиться, щось нове. Ой, так. Він зараз просто в таких енергіях,
все це відчуває на собі. Там з ним і диявол поруч кружляє, і дає якийсь вибір йому. Знаєте, що таке диявольський вибір? Це вибір без вибору. А ти це можеш відчувати на собі. Так. Ти начебто знаєш, щось таке відчувається в тобі. Тому і саме ворожіння ти це відкрила. Угу. Можливо, як попередження на майбутнє. Тут таке може бути, або про минуле. Так, що тут нам хочуть сказати? А ви пройшли свій урок? Тут щось таке йде, що ви повинні зустрітися, щоб ви ще якийсь урок закріпили. З ним? Навіщо? Що за урок? Навіщо вам цей урок? У вас є щось спільне. Ви це тримаєте при собі. І це щось таке, що ви обоє любите. Щось дороге для вас. Між вами є відстань, між вами є якась дистанція. І ви це собі на бережку тримаєте. Яка таємниця? Таємниця таємна. Але рід закриває вас від його негативного цього напору. Що він там робив би? Начебто дійсно, як за ним смерть прийшла і везе кудись. Можливо, якась, знаєте, маячня почалася в людини. Може таке бути, дівчата? До когось, дівчата, це стосується, типу, потрапили в сон, і йому таке може наснитися, і там в холодному, як поті, прокидається і говорить, все, більше я не буду чіпати її, тільки не треба чіпати. Тут відьма виходила, жінка, яка може налякати, так налякати. Угу. Його хочуть привести до стану, коли він такий сяде і скаже, точно, це ж, ну, наприклад, там, це я все творив, це моя справа моїх рук. Угу. Щоб він задумався і йому дають якийсь шанс. Тобто тут, знаєте як? Угу. А чому йому дають постійно шанси? Чому йому дають постійно шанси? За нього хтось попросив. Колись давно за нього хтось попросив. І він як під опікою чиєюсь. Душа, яка вчиться, і вона дуже погано вчиться. Поганий учень. Але є... тут не просто... Це не захист. Це як... Вчитель, є якась вчителька в нього, там зверху, звичайно, яка його намагається таким чином навчити, саме тут на землі. І в неї ніяк не виходить. Можливо, там якісь іще енергії більше, ніж ми тут можемо зрозуміти. Тобто ця типу вчителька на високому плані, вона не може покинути його як учня, вона просто повинна добити до певних знань, щоб щось було в його голові, а він просто не бере до уваги. Він егегей. Якщо його, тобто вона як під прицілом, якась енергетика, якась вчителька його, вона доробляє за нього всі, ну ні, вона за нею теж дивляться, і вона б хотіла доробляти за ним якісь завдання, але ні. Йому треба самому навчитися, вищі сили це бачать. Ну, тобто сили, які за нею слідкують, це бачать. Це як її кармічне.
А через неї і він кармічні якісь свої відпрацьовує оці завдання. А він не розуміє. Тобто це душа, яка не може ніяк зрозуміти, за що її б'ють. А він там вже натворив, вже стільки, що капець. Так, тут все-таки йде поновлення. І що? І що? Перемога. Перемога. Так. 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 Тобто він зрозуміє. Дивіться, йому якийсь дають новий етап. Це знаєте як? Це просто або наступне життя, або в цьому житті, якщо ця жінка, жіноча енергетика, будемо говорити, якась жіноча душа, яка за ним догляд веде, але догляд, дивись, тут по королеві мечів, це не захист. І тут паж мечів, він як учень, її учень, а душа учень. І якщо він залишається тут на землі, то йому дають іще урок жінку. Тобто він як шанс іще обирає для себе душа і говорить, що я ще буду з жінкою якоюсь. Це як одружиться. Це може бути тут, на землі, так, зараз в цьому відпрацюванні своєму, а може бути після смерті, тобто і після поновлення. Він якось через жінку може тільки виправитися, і якась вчителька його неземна, так, вона його, типу, намагається палкою навчити. Так, давайте подивимося цю історію. Так, поновлення дають. Справедливе щось дають. А це ми зазирнули, типу, через покоління, через життя, чи це тут, в цьому житті? Після закінчення, кажуть. Після закінчення чогось. Його знову відправляють на землю, бачиш, як учня, який вже має цей досвід, тут просто стільки досвіду вже ця душа начебто повинна була отримати, а тепер залишилося. Ну, бачите, про нього розповідають. Ух ти, карта зайшла сюди, карта смерті. Через смерть. Кажуть, що це через смерть буде. Ось так. Прикольно. Це за вашою спиною щось таке дивне було. А почалося з того, що ви відчуваєте щось таке, начебто хтось до вас стукає в вашу ауру. А там просто хтось на межі буквально. Так. Ну що, дорогі мої друзі, дякую вам за перегляд цього відео. Дякую. Щось зависло, я відчуваю, щось зависло. Щось нам потрібно знати ще? І що нам потрібно знати ще? Ну, давайте. П'ятірка мечів. Найосновніше, що для тебе потрібно знати, всю цю історію нам розказували тільки для того, щоб ти зрозуміла, що на твою енергетику йде такий напір, що ти володієш смачною енергетичною силою, за якою йдуться бої. Угу. Тобі потрібно
бути сильною для того, щоб захищати себе. Яким чином? Ну тут, якщо ти, дивлячись, хто ти є. Якщо ти звичайна людина і не магічиш, нічого не робиш, тут ці магічні ритуали, вони просто щоденні якісь повинні бути саме в ритуальному плані. Чистою душею бути, не робити нікому зла і так далі. Ось. І робити саме своє, тобто нікого не ображати, саме в себе не зовні показувати, яка свята, так, а всередині, в душі. Бо через деякий час не один, так інший якийсь на твою смачну енергетику буде точити ножики. Ось така порада. Час, показують час, певний час. Що буде з ним? Тут, в цьому житті, що буде з ним? Ну, його відкачує якась, начебто відкачує якась жіноча енергетика зверху. Але все рівно, тут іде все рівно процес рішучого якогось ставлення до цього чоловіка. Щось треба робити для того, щоб він не міг впливати більше на інше життя. Чому йому дозволяється це? Ну, чому тут? І ще я хочу раз, щоб ви сказали, чому йому дозволяється ще раз бути, ще раз жити? Ні, ну хай живе, але чому після такого там люди, буває, вмирають? Ну, він якийсь вклад ще повинен зробити тут. Або як чекають від нього. Якщо там точно не зробить, вже там якісь свої певні життя пройде, певні спроби начебто пройде, так? І вони вже вичерпаються. То потрібно буде вже завершувати, звичайно. Хтось за нього там, і це не можливо, від любові, але все рівно якусь палкою його виховують. А навіщо це тій жінці? Що вона таке? Чому та жіноча енергетика, яка його начебто спрямовує, навіщо це їй? Наскільки це їй? Навіщо це їй? Це їй учень, вона за нього несе відповідальність, тому що в неї тому що вона, як відьма, вона просто повинна, вона не може відмовитись від цього, вона до кінця повинна дійти. Це для неї як, просто якась посвята чи що, на вище, якщо вона відмовиться від цього учня, то її... Це для неї покарання і вихід на інший рівень якогось знання. На інший рівень. Це для неї і очистка душі, до речі. Тому що вона робила якісь теж неправильні дії, це як очистка душі. А навіщо очищувати себе? Тому що... їй дають тоді шанс на відродження, тобто на ще на життя на землі. А так не дають їй життя на землі. Ось вона і тримає його, начебто виховуючи. І якщо вона перевиховує його, то тоді дають життя на землі їй ще. Так.
Навіщо їй життя на землі? Бо вона зависне там. Так, іде. Тільки сказала, а воно і карта пішла така. Вона зависне так. Вона отримати повинна душу чи що? Так, це вже ця енергетика говорить, я повинна отримати душу назад свою, тому я і зараз з цим учнем, у мене рід, ну тут і робота роду, і це вже там рід того чоловіка, я так бачу. Може, тут не покарання, а просто стримати обіцянку, і вона знає, про яку обіцянку, вона сама цю обіцянку давала, і, ну як, закрити душі вхід на землю. Угу. На землю хоче, тому що там є щось, від чого вона колись відмовилася, і їй потрібно це якогось ресурсу добрати, для того, щоб, ну звичайно, коли вона отримує свою душу, потрапить на землю, підвищення якесь. І в цьому підвищенні вона начебто і енергетично, звичайно, рухається там у високих оцих вібраціях теж, як до більш значущої фігури, там, у високих енергіях. Це тільки на землі можна зробити. Кожній з нас, звичайно, кожному з нас на землі можна заробляти оці бали. Вона заробляє, звичайно, тільки на землі їх. Угу. А хто вона така? Добре, чим вона прив'язана, чим вона пов'язана з ним? Хто вона йому така? Чи вистачить цієї колоди? Подивимося, хто вона йому така. Тут на землі була, наприклад. Ну, тут не показують, вона була вже всім. Вона багато як перевтілень, вона була з цим чоловіком, вона там то мама була йому, то бабуся, то жінка. А ти яким боком тоді? Вона дуже прив'язана до нього. Вона... То її вже не пускають на цю землю, поки вона не доб'є якісь уроки, які обіцяла добити йому тут. Так, добре, цікаво. Яким боком ти тут тоді, тебе твій рід захищає, супер, але яким боком, чому ти потрапила в цю історію? Чому ти потрапила в цю історію? Чому ти потрапила в цю історію? Ага. Ну, задум душ, там зверху, було так зроблено. Ти повинна була побачити себе. І не просто так ці з'єдналися, перехрестя якесь було так, і ти дійсно, втративши щось, пізнала більше для себе. Це твоя трансформація, причому настільки серйозна. Тут карта одночасно, карта смерті і карта пізнання більшого. Тобто тут як справедливість, без цього не можна було. Це твій шлях, твій крок вперед до пізнання себе був. Угу. Ну, тобто, це не просто там, а ви раніше були. Я тут бачу, що ні, тут якесь перехрестя було одноразове. І ви саме в цьому житті це дало. Ні, це його душа так захотіла, вона побачила тебе там зверху, так, будемо так казати. І він говорить, що за допомогою її я зможу виправитися. Так, ось так було, така зустріч у вас була. Але ви така наповнена були, що він просто захлинувся в цій енергетиці і забирав ваш ресурс. Він посягнув на святе, не знаючи, що це не можна було робити. Коли він побачив таку смачну енергетику, йому захотілося просто мати її за як легшим якимось шляхом. Угу. Мудрості не вистачало. Так, диявол взявся теж тут, з'явився. Диявол тут взагалі десь осторонь стояв, поки не з'явився тут.
Він за цим, напевно, всім дивився і просто не хотів навіть втручатися. Ти була його, дійсно, дверцятами в справжній рай. Але не склалося в нього. Але не склалося. Він вам робив дуже щось таке тяжке, напевно. Тут іде дев'яточка. Страшно. А завертаючи це в обгорточку, навіть що він начебто невинний такий, а ти винна, він тебе тримав таким чином в страху якомусь. Але це твій ріст був, значний ріст, як оморочка якась, заморочка, так? І для тебе це повинно бути, щоб ти вирвалася з цих невірних якихось розуміння світу, щоб ти сильнішою стала. Отак простіше, щоб ти сильнішою стала. Тому тобі саме перехрестя оце і зробили з цим чоловіком. Взагалі раніше навіть і не зустрічалися в вашій душі. Ось. Ну, ось така ситуація прикольна. А ви йому сподобалися, розумієте? Там душа подивилася, ого, яка солоденька. Так. Але ти дуже сильно розвинулася в стосунках з цим чоловіком. Ти така сильна стала проти. Спочатку в дев'ятці сидячи, ти розуміла, що це страхи, що це тебе щось сковує, що це тебе щось давить на тебе. Потім ти починала розуміти, що це якась мара, просто тут тобі це здається, а потім знову не здається. Тобто тут могли бути і панічні атаки у когось, і якісь, не знаю, нічні страхи. Ну, у вас є щось таке, що вас поєднує одночасно і... Так, дівчатка, тут можна ще десь цілу добу говорити, тому що тут йде така тема про те, що на те, що вам дороге, можливо, це проєкт, можливо, це дитина. Тут йде якась руйнівна штука, щось таке, щось хоче його зруйнувати, чи це як відголосок? Я бачу, що це як відголосок якийсь, непередбачене, якийсь форс-мажорне. Від магії. Спрямоване? Так. Ти щось вирощуєш, дійсно, щось вирощуєш. Угу. Ну, або він щось вирощує. Тут хтось, щось є таке, що ваше спільне і дуже-дуже дороге. Так, давайте так, що вам робити, щоб зберегти саме ваше дороге? Оберігати, любити і давати знання. А вам важко це давати, тому що він, якась дитина, має в собі щось таке, що залишилося від того чоловіка. Якщо я говорю не про дитину, а про проєкт, це те ж саме, так? Тобто щось залишилося від того чоловіка, який дуже швидко може привести до вісімки, так, це якийсь блок і кінець. Блок і кінець хорошого чи плохого? Що буде? Що буде? Що їй робити? Дівчата, бачу відповідь. Тут поселити в... Тобто, перше, це прийняти і не сіпати в почуттях цю ниточку негативу про цього чоловіка. Це вже щось, по-перше, трішечки психологічне. А якщо більш глибше брати, це дуже сильно прив'язує вас. Тобто зв'язок є, і якщо ти цю ниточку зафарбувала в негативне, йде негативна енергетика по дияволу, це щось таке не дуже хороше. Ти повинна як простити спочатку, якщо енергетично це щось дороге тобі і йому, воно прив'язане, по-перше, до тебе. Це буде відчуватися тим, дитиною, тобто дорогою цією цінністю вашою. І буде очищуватися, я так розумію. Так.
Так, ви не ставите жорсткі рамки, ви ставите спеціальні стіни там, де дуже класно і дитині добре. Тому що якийсь, знаєте, привид, він завжди існує. Значить, дивиться, так. Просто розуміти ситуацію, і що тут на землі ти теж, як, ну, в якихось певних, напевно, своїх кроках для того, щоб насолоджуватися життям. Так? Ти тут теж є уроком якимось, просто вміти насолоджуватися життям. Спочатку там, де ти як жертва, а потім як жінка, яка може досягти більшого. Тут взагалі показують, що може і чоловік в тебе з'явитися, але тут взагалі другий старший аркан, він говорить про те, що жінка, вона сама собі одиниця, тобто вона в парі, вже в парі. Сама, без чоловіка, вона вже являється щасливою. Якщо ти будеш щасливою, тут дійсно може бути чоловік. Але він такий же самий, впевнений в собі, йому начебто не потрібна інша людина поруч. Тобто, якщо тут дві такі людини зійдуться, тут можна це виправити. Так, свято. Чи буде так? Так, це як поміч. От цій цінності, яку ви маєте і тримаєте разом з чоловіком бувшим. Очищення йде якесь, бачиш, від цього, від бруду, перетворення. І ти стаєш на пару порядків, так, сильнішою, сильною. І статус може змінитися твій, до речі. Поміняється все, просто зміниться. Тут просто може змінитися, до речі, і хід, як оцієї карми, яка тут просто може закінчитися все, повністю помінятися, історія переписатися. Нова, починається історія нова. І для тебе, і для твого того цінного, за що ти дуже-дуже сильно переживаєш. Ось так, так і буде. Так і буде. Дякую, мої дорогенькі. Тепер все. Довго, але комусь це подобається, кому ні. Ну, так, сьогодні так і йшло. Дуже дякую тобі за це. Дякую за лайки, коментарі, за фінансову підтримку, мої хороші. Нехай тобі в рази більше вертається подарунками від Всесвіту. До побачення, па-па.